Україна повертає собі Чорне море. Відбиття нашими спецпризначенцями у ворога так званих вишок Бойка, бурових газу та нафтовидобувних платформ біля берегів Криму серйозно обмежить можливості росіян діяти поблизу острова Зміїний і перекривати судноплавні коридори. Під час цієї операції наші взяли і цінні трофеї на самих вишках, зокрема радіотехнічне обладнання, яке стежило за всіма пересуваннями в районі острова Зміїний. Як бійцям головного управління розвідки Міністерства оборони вдалося на надувних човнах обдурити весь російський флот, уперше розповідає командир на псевдопейн тільки в ТСН. Дивіться. Як довго готували цю спецоперацію? Ну, порядка місяць-півтора. Ви ж розуміли, що це може бути мандрівка в один бік? Звісно. Не боїться тільки дурак і покойник. Що ви йшли на резинових човнах? Вірно. Чому не на більших? Він більш маневренний. І швидший, так? Його менше видно воздушному средству. На самих вишках захопили ваші бійці набої, систему космостережа. Вона цінніша за ці набої? Звісно. А що в ній? Ну, как минимум, это техника. Ее можно вскрыть, посмотреть. Ну, программное обеспечение, там, техническое обеспечение. Там, ну, короче, полезная куча информации, которая нам может дать какие-то ответы на наши вопросы. Почему, где и как. Нас увидел самолет, когда мы... Вот самый такой недолгий момент, когда мы только начали пришвартовываться, по нашим бойцам начал уже все-таки отрабатывать самолет. Чуть-чуть пробили лодку. Все-таки одне... Оно немного там... Один такий снаряд міг би потопити вас. Елементарно. У нас очень кваліфіковані оператори ПЗРК. А скільки було пострілів? Один. Один? Да. І зразу поцілили? Там було попадання в, якщо не ошибаюсь, хвостову частину. І ну, ми бачили, що своєобразний якийсь дим. Спочатку білий, потім чорний, і все, і ушов. Ограничили дуже сильно їм дії в акваторії Чорного моря. А іменно... акватории острова Змеиный. Мы очень их отодвинули, грубо говоря, к берегам Крыма. В Черном море они уже довольно сильно теряют свое, как говорится, влияние, обзор. Але ж, очевидно, вони спробують повернути втрачене, відбити. Ви до цього якось готуєтеся? Конечно. Мы готовы всегда.